Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь до тих юдеїв, які увірували в Нього: «Коли ви пробуватимете в Моєму Слові, справді будете Моїми учнями, і ви пізнаєте правду, і правда визволить вас». Вони йому відповіли: «Ми потомки Авраама, і не були ніколи невільниками ні в кого. Як же ти говориш, будемо визволені?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно, кажу вам, кожний, хто чинить гріх, гріха невільник. Невільник не перебуває в домі повіки, син перебуває повіки. Отже, як син вас визволить, справді будете вільні. Знаю, що ви потомки Авраама, однак хочете мене вбити, бо моє слово не має місця у вашому серці. Я говорю те, що бачив отця мого, а ви робите те, що чули від батька вашого». Ті йому у відповідь сказали: «Авраам є наш батько». Каже їм Ісус: «Якби ви були дітьми Авраама, чинили б діла Авраама, та ось тепер хочете мене вбити, чоловіка, який вам сказав правду, яку він чув від Бога. Так, Авраам не робив. Ви чините діла батька вашого». Ті йому кажуть: «Ми не народилися, що жолоства. Один у нас отець – Бог». Ісус сказав їм: «Якби Бог був отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов». В сьогоднішньому Євангелії ми зустрічаємося знову з Ісусом і з тими численними учнями, які не є апостолами, але учнями, які відповіли позитивно на слово, яке Ісус промовляв, тобто увірували в Ісуса. Ми чуємо, що навіть до тих, які вже увірували, Ісус продовжує промовляти, доводячи їхню віру, можемо сказати, до досконалості, тобто показуючи сам сенс віри. Насамперед бачимо, що Ісус запрошує своїх слухачів, щоб вони не затримувалися тільки на поверхні почутого слова, але не боялися застановитися, тобто присвятити час, щоб роздумам над словом, час над застановленням, що слово, як це слово торкається серця, як це слово провокує, як слово або надихає, або навіть засмучує, запрошуючи до навернення. Тому ставить сьогодні, наприклад, Авраама. Чуємо сьогодні в цій розмові, Авраам так дуже часто на нього посилається. І ті юдеї, які називають себе віруючими, тому що належать до Авраама, тобто через приналежність. Ісус натомість показує іншу характеристику Авраама. Це був чоловік, який був розважним, не був нескорим, зупинявся і уважно, неначе приглядався тому, що відбувається довкола нього, і вслуховувався з великою увагою в слова, які до нього Господь говорив. Промовляв чи у видінні, чи тоді, коли троє подорожніх прийшли до нього додому, щоб благовістити йому знову нову вістку про те, що буде невдовзі батьком. І також бути в його домі, перебувати, тобто користатись його гостинності. Сьогодні Авраам стоїть в цій історії, в цьому діалозі, який Ісус має з юдеями, як той, хто є пильний і уважний, той, хто є нескорий, той, хто не задовольняється швидкими висновками, але той, хто у вірі, тобто з боязню, з великою увагою, прислуховується і роздумує над словами. І інша думка, з якою Христос сьогодні нас залишає, що Він є син,
А отже, через нього, Сина, кожен з нас є усиновленою дитиною Божою. Кожен з нас пізнав Отця. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за Твоє Слово і за Твоє навчання. Дякуємо Тобі, що через дар Твого втілення ми всі сталися дітьми Божими і пізнали Отця, Його милосердя і Його любов. Допоможи нам, Ісусе, у нашому щоденному житті ділитися цим даром і радіти, що ми є дітьми Божими. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.